всі успішні автори, чи авторки, чи режисери, чи режисерки, вони завжди так чи так були успішними фінансово. І немає нічого, ну, немає нічого поганого в тому, щоб говорити про те, що от є цей текст, і я хочу за нього оплату. Так, це не просто нормально, так має бути. Я хочу зараз це якось трохи обіграти з іншого боку. От уявіть, так, я сиджу і пишу зараз «Нові темні віки». Перший роман з великого циклу про Землю, про Марс, про найближче майбутнє, про купу нових технологій, про купу проблем, які я вважаю будуть у майбутньому. І мені це подобається, так? Мені сподобається сама історія, мені подобаються персонажі. І це та робота, яка, я точно знаю, що вона буде в підсумку, вона дасть хороший прибуток. І ця робота, яка мені подобається сама ця історія. І тут приходить хтось зі сторони і каже, що, приміром, Forbes, чи, приміром, Луцька літературна резиденція. Каже, що, Максе, напиши нам оповідання про Луцьк, там, чи Максе, напиши нам оповідання з економічним ухилом для нашого журналу. І відірвись від основної. Так, тобто, що це означає? Що, тобто, я розумію, що якщо зараз хтось закине нам, що, о, там, це комерція. Ні, це мова йде не про комерцію, мова йде про повагу до власного часу. Тобто, я маю відмовлятися від того, що я люблю, що я, над чим я зараз працюю, що є, ну, що виражає мене як ніщо інше, для того, щоб робити чийсь проект за просто так. Тобто річ не в комерціалізації, річ тим, що, повторюсь, в банальній повазі до власного часу. І якщо, ну, це нормально, коли ти починаєш про це говорити, і це нормально, що якщо ви надійшли згоди в фінансовому плані, що ви просто розходитесь без жодних образ. Тобто це є окей. Якщо я вважаю, що мій час тільки не коштує, то це нормально, я продовжую займатися. Кожен з учасників цих перемовин продовжує займатися тим, чим займався.